Моє вітання, свою роботу у прямому ефірі починає телепроект «Новий день». Як завжди, про останні та найактуальніші події з життя Одеси та регіону ви дізнаєтесь з нашого випуску, тож не перемикайте. І розпочати хочу з такої теми. Вчора 74 українці зустрілися з рідними після кількох років полону. Бойовики віддали полонених, а українська сторона звільнила поплічників бойовиків. Попередньо Україна пообіцяла повернути 306 осіб, але близько 40 затриманих не захотіли повертатись назад до окупованих територій Луганської та Донецької областей. Обмін полоненими відбувався на лінії розмежування на Донбасі. Про те, як це відбувалося, зараз більш детально у нашому сюжеті. Увага на екрани. Я почула за півтора року його голос, я не чула півтора року його голос, який не лише. А тепер я почула його, він сказав, мамі, я вже тут. Це слова матері звільненого з полону пана Олійника. У середу, 27 грудня, прийшов обмін полоненими між Україною і підконтрольними Росії терористами так званих ДНР і ЛНР. Ми повернулися. Ми повернулися, і я відчуваю в своєму серці щастя і те, що поет назвав чуття єдиної родини. Ми дійсно єдина родина. Український релігієзнавець Ігор Козловський перебував у полоні бойовиків з січня 2016 року. Його звинуватили у шпигунстві та засудили до майже 3 років ув'язнення. Загалом бойовики віддали Україні 74 полонених. Серед звільнених українців 16 перебували в полоні луганських терористів, ще 58 – у полоні донецьких бойовиків. А Україна мала передати бойовикам 306 осіб, але 43 людини відмовилися повертатися на окуповані території. Це перший обмін полоненими за останні майже півтора роки. Фактично, остання передача заручників була у вересні минулого року. Також 80 бойовиків, яких хотіли забрати терористи, Україна відмовилась віддавати через те, що ті скоїли особливо тяжкі злочини, тому не підпадають під амністію. Сьогодні на цю тему будемо спілкуватися з нашим гостем програми. Хочу представити Сергій Братчук, військовий журналіст, волонтер місії «Чорний тюльпан». Моє вітання. Вітаю. Чи вдалося вам особисто поспілкуватись зі звільненими полоненими і чи є серед них одесити або мешканці області? Ну, що стосується, вітаю глядачі, що стосується останнього цього великого обміну, так, який відбувся напередодні, то на місці події мені не довелося перебувати, але, звичайно, в моїй практиці і волонтера, і військового журналіста є такі випадки, коли доводилося зустрічати колишніх полонених і в Одесі, і безпосередньо там, в зоні проведення антитерористичної операції. Що стосується того великого обміну, який відбувся напередодні, хотів би уточнити по деяких цифрах. Дійсно, мова йшла про те, що невизнані республіки, терористичні організації ДНР, ЛНР мають віддати Україні 74 людини, ми маємо передати на той бік 306 осіб. Остаточні цифри на сьогодні, це вже остаточні дійсно цифри, 73 громадянина України потрапили з полону вже на вільну українську територію, і 233 особи були передані до ЛНР і ДНР. Чому такі цифри? Ота цифра в 43 особи, про яку говорилося в сюжеті, мова йде про людей, які за цей час відбули покарання в українських в'язницях, і вони звільнилися. То вони, звичайно, не прибули до місця обміну. Це по-перше. Що стосується цифри, чому 73 громадянина України були звільнені і приїхали на територію вільної України, то мова йде про те, що одна звільнена жіночка, в неї родичі залишилися, наскільки мені відомо, на тимчасово окупованій території. Вона має проукраїнські погляди, але сказала про те, що має, я так розумію, там мова йде про літніх батьків, вона має за ними доглядати і залишилася. Звичайно, це такий людяний вчинок, дуже ризикований, на мій погляд, але людина зробила те, що вважала за потрібне зробити. Тому 73 особи. До тих 43 осіб, про які я говорив, що відбули покарання, додалися дійсно люди, які відмовилися їхати на тимчасово окуповану територію. Вони вважали і вважали
вважають за краще відбути покарання в українських в'язницях, ніж повернутися до так званого руського міру, бо розуміють, що там з ними може трапитися. Це по-перше. Є такий показовий, на мій погляд, досить приклад, який відбувся напередодні. Це колишній мер Торецька міста, який сховався в автобусі з українськими журналістами, і коли вже обмін відбувся, він там дійсно побіг до того автобусу, там сховався серед журналістів і поїхав знову до української в'язниці. Тобто, от для мене ці такі приклади, показові, такі вчинки, вони досить показові. Да? Що стосується тих людей, яких звільнили? Ви знаєте, дуже багато, на мій погляд, спекуляцій навколо цієї теми, по-перше. Хтось говорить там одне, хтось інше. Я не хотів би це повторювати сьогодні в ефірі, бо то з людської, з Божої точки зору просто неправильно. Мені хотілося б, користуючись нагодою, от від щирого серця, від людини, від громадянина України, подякувати щиро президентові України, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України, президенту воюючої країни, подякувати пані Ірині Геращенко, віце-спікеру українського парламенту, подякувати усім тим, хто причетний, реально причетний до цієї титанічної, повірте мені, праці по звільненню заручників і полонених, тому що вони зробили те, що здавалося б неможливо. Звичайно, особлива подяка нашим західним партнерам, нашим союзникам. Це і Німеччина, це і Франція, це ті люди, це ті держави, які доклали чимало зусиль, аби до того, щоб ця подія, ця визначна подія, це, мабуть, найголовніша з точки зору моралі подія цього року, що добігає кінця, 2017-го. Ви знаєте, що коментарі цієї події на найвищому рівні давав, наприклад, і президент Франції пан Макрон. Да? І він казав про те, що Франція буде надалі допомагати, як і Німеччина, надалі допомагати Україні продовжувати оцей процес по звільненню наших заручників, бо там на території, тимчасово окупованій території України, залишається ще понад 100 українських полонених і заручників. Наскільки мені відомо, то зараз не можу говорити, чи є серед звільнених одесити або мешканців Одеської області. Зараз важко про це сказати. Є списки, звичайно, по прізвищах. Місце проживання не вказується, бо люди зустрілися з родичами, вони отримують психологічну, медичну допомогу. Серед тих, кого звільнили, зараз, звичайно, більше цивільних осіб. Військових менше. Але серед цих військових, яких звільнили, є, наприклад, і кіборг Олександр Морозов, да, якого було затримано пораненого там на території Донецького аеропорту, коли наші хлопці його обороняли. І таких моментів моральних, таких, знаєте, показових, дуже, дуже багато в цьому обміні. Тому щира подяка усім, хто причетний. До речі, напередодні був день контррозвідки української, і хотілося б подякувати окремо цим хлопцям, бо саме завдяки, в тому числі, і контррозвідці цей обмін відбувся. Не всі деталі, звичайно, можна сьогодні говорити, і не все буде оприлюднено навіть з часом, але це, повірте мені, це такий титанічний труд, що ну, важко його переоцінити. Серед найгучніших прізвищ бойовиків, яких віддала українська сторона, називають ще Євгена Мефедова, це підозрюваний в організації заворушень 2 травня в Одесі, Олександр Кушнарьов, також Володимир Слепцов, екс-мер Турецька, про якого ви вже казали. Щодо Євгена Мефедова, кажуть, що він ну, теж не хоче переходити на окуповані території, що начебто може повернутися до Одеси. Ну, наскільки мені відомо, наскільки я знаю, то дійсно обмін цей не відбувся, він залишився на території України, він має знову продовжити брати участь у тому судовому процесі щодо 2 травня, який відбувається. Якісь особисті мотиви, звичайно, у нього є, і я розумію, що там, можливо, якісь і побоювання в тому числі, що не все так добре у нього складеться на тимчасово окупованій території або навіть на території Російської Федерації, де його можуть доправити, і що там з ним можуть зробити, він теж здогадується. Бо, можливо, він знає якісь ті речі про те ж саме 2 травня, про які не хотілося б, щоб лунало в українському суді. Так, вас зрозуміла. Щодо реабілітації, зрозуміло, що людям, звільненим з полону, потрібна реабілітація, зокрема психологічна. Чи достатньо для цього робить влада, на вашу думку? Чи взагалі ця реабілітація відбувається? Ну, дивіться, я хотів би сказати про найголовніше, да? Знову про якісь моральні аспекти. Те, що влада зробила, як влада організувала зустріч військовополонених, давайте говорити і так про них, заручників, ну, це найвищий
вищий рівень. Це так, як це робиться, наприклад, в Ізраїлі або робилося в інших країнах, на найвищому рівні. І ця планочка, яка була підвищена президентом, вона, ну тепер наступники президента Порошенка, вони вже принаймні теж її понизити явно не зможуть. Тобто Україна показала, що гуманітарний аспект цієї війни на сході нашої держави – це дуже важливий аспект, і він завжди був у полі зору. Тобто держава нарешті, українська, слава Богу, в ході війни повернулася до громадянина і говорить, я відповідаю за кожну свою людину, я борюся за кожну свою людину. Що стосується психологічної медичної допомоги, я думаю, що у цьому напрямку буде зроблено все максимально наближено до європейських, до світових стандартів. Я навіть у цьому не сумніваюся, тому що мені важко, звичайно, як і будь-кому, передати ті відчуття, ті настрої, ті емоції, які є у людей, що побували в якості заручників на тимчасово окупованих територіях. Бо є у нас там люди, які були 3 роки у полоні. Ви представляєте собі, це навіть важко уявити. Є, які були там по 2, 1,5, по року. І навіть важко дійсно уявити, через що ці люди пройшли. Тому сподіваюся, що у цьому питань не буде. За роки війни держава все-таки навчилася у цьому напрямку дещо працювати. Проблем вистачає. Це ж правда, що не все так гарно. Але думаю, що з хлопцями попрацюють і все буде добре. Ну і, звичайно, дуже багато у цьому плані залежить як від рідних і близьких, і від суспільства в тому числі, як суспільство сприйме цих людей. Це добре, що Україна вчора показала, що хлопці, ви герої, ми вас раді бачити, ми вас раді зустріти. І ви знаєте, мені от така думка спала ввечері, в голову війшла, в мозок, що в Україні, в нашій новітній історії, ми будемо мати не лише в нашому історичному календареві якісь такі, знаєте, дні воїнської доблесті, коли там будемо відзначати бої під Дебальцево, наприклад, там, чи трагедію Іловайська. У нас будуть дні національної єдності, так чи інакше. І один з цих днів, це буде 27 грудня 2017 року, це коли Україна показала, що вона єдина. От такі речі, вони дійсно єднають націю. Ну, це було видно, це не треба було навіть коментувати. Це вже не перший обмін заручниками. Наскільки я розумію, ви особисто спілкувалися не цього разу, але все ж таки брали участь у цих процедурах. Ось взагалі, які зазвичай емоції у людей? І, так, про емоції трошки. Ну, дивіться, люди різні, і люди по-різному їх проявляють, ті емоції. Тому що обставини потрапляння у полон або у якості заручника на тимчасово окуповані території, вони різні. Так само, як і психологія, психіка людей, вона по-різному проявляється в тій чи іншій ситуації, форс-мажорній, називаємо її так. Я бачив людей, які замкнулися в собі, і їм дуже важко знову вийти з тієї скорлупи, в якій вони опинилися. І знову ж таки скажу, дуже важливо, чому говорю про те, що суспільство має підійти і обійняти цих людей, по-перше. По-друге, бачив емоції, дійсно, коли людина в такій ейфорії, але потім закривається, так? Тобто дуже багато залежить від оточуючих. Дуже мало люди розказують про те, що там відбувалося. Дуже мало. Якісь такі уривчасті розмови. Ну, я вам скажу так, що ті люди, які проходять або пройшли найбільш спекотні точки цієї війни і проходять, вони дуже мало про ту війну розказують. Це чи на фронті, чи, не дай Боже, люди опинилися в полоні, в заручниках. Бо це емоції, це дуже важко, повірте мені. Це можу судити по собі, якщо через себе пропускати, щоб це було так відверто, щиро. То місяць чорний тюльпан, вантаж 200. От дуже важко щось про це говорити, хоча розумію, що треба про це говорити, але дійсно дуже важко. Але виговоритися треба, поговорити треба. Тобто емоції різні, люди різні. І знову таки кажу, обставини потрапляння у заручники, в полон дуже різні. Тому і серед цих людей ми розуміємо, що є різні люди. Звичайно, буде і відповідна робота, я так розумію, з спеціальних структур, тому що у когось могли не витримати нерви. Ну, все буває.
Але на сьогодні це люди, яких ми дочекалися, вони герої, і слава Богу, що вони повернулися. Це найголовніше. Якщо говорити про долю інших заручників, які ще залишились на тимчасово окупованих територіях, на вашу думку, як скоро їх можуть звільнити, і взагалі за яким принципом обирають тих людей, яких треба звільнити? Ось, ну, зараз, так, ці 73 людини, чому саме вони? Ну, як це відбувається? Дивіться, кожна сторона, вона керується, звичайно, своїми принципами. Да? Тобто вона подає списки, Україна подає свої списки, терористи подають свої списки. Звичайно, Україна наполягає, це абсолютно вірно з будь-якої точки зору. З точки зору національного законодавства, з точки зору міжнародного права, що у ці списки не мають потрапити вбивці. Тобто ті люди, на чиїх руках кров українських солдат або українських громадян. Це по-перше. Вони жодним чином не потрапляють під цю амністію. Це по-перше. Зрозуміло, що та сторона хоче витягнути усіх, та своїх. Ці списки коригуються. Це настільки дійсно титанічна праця. І тут у цій праці дуже головне, щоб ніхто не вліз з боку, бо одним словом можна тим перемовинам, тим переговорам так нашкодити, що людина може знову, будучи вже у списках на звільнення, зупинитися і чекати ще в полоні там, місяць, рік, можливо, трошки і більше. Що стосується долі тих людей, які залишились, ну, цифра зараз така, скажімо, є 103 громадянина України, знаходяться у якості заручників, полонених на тимчасово окупованій території. Є сподівання, що найближчим часом, дай Боже, найближчим часом буде наступний етап великого обміну, сподіваюся, він дійсно буде найближчим часом, бо це вже трошки так про політику. На сьогодні Росія, звичайно, не йде на поступки і не піде найближчим часом, на жаль, у воєнному плані на Донбасі. Це правда, це те, про що ми повинні говорити, і те, що повинні розуміти. Але Росія, вона вимушена демонструвати хоч якісь кроки, так чи інакше, які демонструють те, що ну, якісь такі паростки мирних бажань там в неї є, да? Вона не Україні демонструє це, вона намагається демонструвати це усьому світові, який, як і Україна, Росії мало вірить. Але для того, щоб звільнити наших людей, я думаю, що українська сторона йде на максимальні поступки. Але, знову таки кажу, вбивці звільнені не будуть. І це правда. Ми бачимо, що дійсно деякі бойовики, яких хоче віддати українська сторона, вони не хочуть повертатись на територію, на тимчасово окуповані території. Про що це говорить? Ну, про що це може говорити? Що люди елементарно просто бояться за своє життя. Це по-перше. Ви дивіться, знову таки повернуся до, вибачте, тієї картинки, да, яка була вчора, напередодні, 27 грудня. Як Україна зустрічала звільнених своїх громадян і як та сторона зустрічала? Навіть дивіться, машини, наші дали комфортабельні автобуси, щоб людей після полону везли в нормальних умовах. Да? І там підігнали ледве не автозаки. Туди загнали тих людей, можливо, вони завтра вже будуть на бойових позиціях, в тому числі, я цього не виключаю, серед найманців. І оце показово, і все, і тиша, і немає там плакатів, немає цих посмішок, те, що було на території України, це по-перше. І я кажу, це страх перед тим, що, не дай Боже, що з ними трапиться, це по-перше. По-друге, люди відчули, що відбулося за ці 3 роки війни, що дійсно відбувається, і які перспективи сьогодні у України, як суверенної держави, яка бореться за свою незалежність, і у тих територій, які ми називаємо тимчасово окуповані. У них немає перспектив, і не буде ніколи, бо це тимчасово окуповані території, це терористичні угруповані, які визнані такими не лише українським законодавством, а й міжнародним правом. То які перспективи? То яка людина більш-менш розумна після навіть кількох років в українській тюрмі захоче знову повертатися до війни, повертатися до бруду війни, до усього того, що супроводжує війну. Ну, лише неадеквати. Неадеквати хай їдуть, хай будуть там. Вони нам не потрібні. Перепрошую за емоції. Так, будемо підсумовувати. На вашу думку, який досвід, яким чином той досвід, який вже є саме у звільненні заручників, як він зараз покраю, ну, як з урахуванням цього досвіду, наскільки ця процедура може стала більш легкою, або, ну, на вашу думку, наскільки важливим цей досвід є сьогодні?
Ну, звільнення заручників процедурою легкою ніколи не стане, повірте мені. Це стосується не лише України, це стосується будь-якого конфлікту, перш за все. Те, що це, що є якісь напрацювання, це так. Як не дивно, я хоч часто критикую, як і багато з нас, мінські домовленості, але цей обмін полоненими, заручниками стався завдяки саме цим мінським домовленостям. Цей обмін стався завдяки роботі наших спеціальних структур. Цей обмін стався завдяки тому, що українська армія сьогодні є найкращою в Європі. Цей обмін стався завдяки міжнародній роботі України, завдяки нашим дипломатам і завдяки нашій владній команді. Да, багато недоліків всередині країни, але тим не менш, досвід вже є, досвід набувається. І я нагадаю, що сьогодні та війна, яка йде на територію України, на нашому українському Донбасі, це найдовший військовий конфлікт на території Європи після Другої світової війни. Тому Україна вже такий досвід напрацювала, що, не дай Боже, з ним, звичайно, з кимось ділитися, хай вже просто все закінчиться перемогою та миром. Угу. Дякую вам, Сергій, за те, що до нас прийшли. Дякую за розмову. Так, ми спілкувалися з Сергієм Брачуком, військовим журналістом, волонтером місії «Чорний тюльпан». І ми продовжуємо далі, на вас чекаючи, сюжети від наших журналістів, зокрема, про утворення в нашій області об'єднаних територіальних громад. Далі більш детально про життя у селах Трояндове, Ставки та Оніськове, які ще не стали громадою, розповість моя колега Ангеліна Хоменко. Тож, увага на екрани. На Одещині є таке маленьке село, називається Ставки. Немає там адміністративного центру, тобто люди там не можуть отримати довідки. Немає освітніх закладів, тобто в дитячі садочки та школи діти звідти ходять до села Трояндове, яке знаходиться поруч. Але ходять, добираються вони туди ось цією дорогою. Дороги нема вже тут 100 років. А це нова дорога до села Майори, яке входить до Біляївської об'єднаної територіальної громади. В цьому ж селі відбудували будинок культури, де зараз виступають місцеві таланти. А в селі Ставки колишня завідувача клубом пані Анжела розказує, як раніше щодня добиралася на роботу в село Трояндове. Там виконувала не тільки свої обов'язки, а й прибирала приміщення клубу. У самих Ставках будинок культури розвалився, і жінка проводила репетиції у власній напівзруйнованій квартирі. Я проробила 2 роки. Спочатку все було добре, ніяких ні проблем, ні. А зараз почалися як тортури. Тут лікуються жителі Балтської територіальної громади. Я тут вже скільки живу, я швидко тільки раз чи два бачив. Село Ставки. Якщо тут хтось захворіє, то іде куди? У фельдшерсько-акушерський пункт. Зараз ми перевіримо, як він тут працює. Опля! Лікуватися тут можна хіба що ромашкою, кажуть, корисна вона. А ні, через хвилину двері відчинилися і нас запросила медсестра. Світу немає у нас. Хто до вас звертається? Хворіють люди чи не хворіють? Звісно, хворіють. Як часто? Ну, приходять зараз, тим більше зима, то, допустимо, ОРВІ, то звертаються. І кого давлення. А сімейні лікарі тут є? Ну, в Оніскові. Аж в Оніскові? Так. Да. А добиратися туди як? Ну, своїм ходом, хто як цей. А дороги які? Ну, ви ж бачили, гарні дуже. А якщо в когось апендицит схвати? Ну, так, схвати. Дай, у нас ще, слава Богу, такого не було. Ну, як це, то їдуть в район. Ага. А швидка сюди приїжджає? Звісно, без розговору. Дзвонять, то приїжджають. А які у вас які є? Так, є. Дають все время. Баба Ганя – жителька Ставків. Після загибелі сина жінка взяла онуку під свою опіку. Селянка бідкається, що соціальну допомогу отримати непросто. Син утонув. З 9 років у мене оця дівчинка під опікою. Тепер її прийшло ж постановлення дати хату. Ну, спасибо, я не кажу, що він... Спасибо, він назначив цю квартиру. Ну, скільки я до нього вибігала, і упрекає мені, що я вам даю допомогу. А мені, дівчата, із сельсовєта, я тут уже 42 роки, да, Пилипчук оце як став, я подала на допомогу, раз, 1000 гривень дали.
Маленьку возить ось у садик, туди возить школьний автобус, а назад вони наймають машину. Раз у місяць 300 гривень платить, щоб дитину привезти додому. А до сільради ходите оце цією дорогою? Ну, а якою ж? Пішки ходю. Дівчата, їду на базар, я держу до цих пор дві корові. Це нове приміщення адміністративного центру Красносільської об'єднаної територіальної громади. Зараз намного лучше. Рішили прописатися тут і приїхали, спросили, і спасибо нам, помогли, швидше, очереди нету, роботники нам всі услуги, все допомагають, все підказують. Дуже удобно і швидко. А в село Онискове щочетверга приїздять працівники із сільської ради Трояндового, щоб надати місцевим необхідні адмінпослуги. Тамтешні багатодітні матері не задоволені якістю таких послуг. Ми зі скандалом підписуємо документи, тому що у нас депутат по вулиці Щукін Олександр. І із-за цього він не ходить на сесії, тому він підписує нам документи. Підписують, але зі скандалом, нам приходиться вибивати. Мені прийшлося за ним бігати, я його ждала, і не тільки я його ждала, я з дитином на руках його ждала. Він потім до мене звернувся і сказав, я теж живий чоловік, у мене теж свої проблеми. Але ми йому сказали, що у вас робоче час, ви своє робоче час повинні обслуговувати людей. Ну, він грубо відповів, він такий, він сам по собі грубий чоловік, йому не з людьми треба працювати. Він не вміє розмовляти, він одразу на крик бере, він одразу емоції, він плюється там. Я родила третю дитину. Кесарєва мені робили в Комінтерново. Мама моя була на роботі, а чоловіка в мене на даний момент не було. І виписати з роддому він не давав справку. Поїхала подруга. Ну, кому мені поїхати? І він не давав справку. Нам треба було довіреність, треба родичів, яких на даний момент в мене не було. Отримали ми довідку через райдержадміністрацію, через главврача. Це велика дуже проблема, щоб взяти якусь справку. Я виписала з роддому, і потрібна була справка про склад сім'ї. І мій чоловік поїхав в сільську раду за справкою, але йому її чомусь не видали. До сільської ради, щоб я сама приїхала за справкою. Я кажу, як я можу дитину кинути і приїхати, якщо мене не виписують, ні мене, ні дитину. Ну, це на той час нікого не хвилювало. Люди приходять, всі довідки отримують. Ви підписуєте? І я підписую особисто, печать постійно зі мною. Я не відказала нікому видачі довідок. Всі, хто приходять, всі довідки отримують. А це, власне, селищна рада села Трояндове, куди жителі села Тавки, села Онискове і села Трояндове звертаються за адміністративними послугами. Цього разу місцевий фермер не може отримати підпис сільського голови на довідці про склад сім'ї у зв'язку із народженням дитини. Я 14 декабря звернувся до справки складу сім'ї, тому що дитина родилася, синок народився у мене. Пішов до секретаря, напечатала справку, голова прибіг в кабінет, сів і сидить. Коли я повертаюся, справку вже напечатали, повертаюся, говорю, Ігор Володимирович, треба підписати. Він мені говорить, в мене немає часу. Дана справка кому видається? Почитайте. Ви хоч читали документи? Мені треба жінку впродовж справку. Дайте мені документ, я і паспорт. Так ви ж мені нічого не представили. Та тому що ви сказали, у вас нема времени. Та це ви брешете. Я не можу приписати дітей, я не можу переоформити малозабезпечене, тому що цим нема кому займатися. У мене троє дітей, я вже 2 місяці я цього не можу зробити. Ці люди, які зараз прийшли, це були звільнені, це команда Назаренка, які працювали, отримали гроші і на роботу не ходили. Колишні працівники селищної ради пояснюють, чому їх звільнили. Тут не поважаються ні старші, ні менші, тут нічиє мнення не спрашується. Працювати просто неможливо, постійний тиск, приниження, в грубій формі обзивання. Мені скоро на пенсію йти. Записав мені в трудову книжку «Звільнити за невиконання доручень» в скобочках догана. Це таке пишеться в трудовій книжці? Працюю секретарем, на даний час перебуваю на лікарняному у зв'язку з хворобою дитини, дитині 5 років. Працюю секретарем з листопада 2015 року. На початку цього року почалися конфлікти з сільським головою, почав він мене там судові справи почалися. І робота в сільській раді просто вже нестерпна. Порушуються закони України і про звернення громадян, і кодекс законів про працю. Сільський голова почав мене заставляти, щоб я давала неправдиві показання в суді. І з тих пір у нас почалися конфлікти. У мене зараз хвора дитина, я просила матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань згідно закону України.
про службу в органах місцевого самоврядування, кодексу закону про праці. Я як посадова особа маю раз в рік отримати цю допомогу, так як всі працівники вже її отримали. Сільський голова не дає мені цю допомогу. Я працювала з грудня місяця 2015 року в сільській раді паспортистом, інспектором з питань роботи виконкому. Ну, спочатку було все добре. Все, голова щось хотів зробити і робив в селі, от побудував парк чудовий. От. Але десь з минулої зими все почалося, я не знаю, що з ним почало происходити, але він злетів з катушок абсолютно. Абсолютно. Це постійні крики, постійні погрози. Дійшло до того, що він знімає на камеру наших дівчат, хто скільки ходить в туалет. Понімаєте? Ну, це в нього велика одна є проблема, що він не вміє працювати з людьми. Тим часом у місцевій пресі Лиманського району розповідається про діяльність команди очільника села. То водія сільради затримали у стані алкогольного сп'яніння за кермом, то очільника комунального підприємства застали на роботі під шафе. Ми недавно взяли юриста, заступника голови з юридичних питань Сатановського Михайла Сергійовича. І тому вже діємо в рамках закону. Селищний голова запевняє, що жителів проти нього налаштовують місцеві фермери, бо, мовляв, не хочуть платити податки. Був аукціон в Одесі, на якому виграв фермер Назаренко, Назари. Фермерське господарство. І в аукціоні виграли 4 лоти. 2 лоти 1 013 000 вони заплатили, а 2 лоти 3 300 000 не заплатили. І по сьогоднішній день боржники. Но і по сьогоднішній день ось ця карта межі села. От оце поле, яке він обробляє. Податки не платяться. Сьогодні воно засіяне. Ми звернулися всі підрозділи, які тільки є. Земля засіяна, податків нема, договору нема. Це ті кошти, за які существує сільська рада. Тому фермер, який втручається постійно в ці дії і порушує роботу сільського голови, отак він діє вже на протязі 2 років. Уже було звернення і в Київ, в Вищу раді суддів, безліч інстанцій. Саме важливе ще є, в мене дуже багато всього є. Зараз, якщо хочете, сяди, поїдемо, покажу комплекс, який він будує. Без жодних документів. Це в межах села. Назаренко нам не на клуб, ні дітям, ні людям, ні копійки, нічого не допомагає. Абсолютно, чисто так, паралельно все. Щоб не просили, ніяк. Ні матеріально, ні морально, ні фізично. Нічого, абсолютно. Самі фермери запевняють, що податки платять. Податки, орендну плату, все платиться. До речі, ще в травні 2016 року село перейменували в Трояндове. Щоправда, карта села під колишньою назвою Кірове і табличка на фасаді сільради така ж. Не поспішають тут із об'єднанням у громаду. У нас сільська рада правомірна. Ми говорили з головами Шамполівської сільської ради. 50% території вони межують з нами. Ми можемо зробити об'єднану громаду, яка буде у нас на території. А стосовно закону України, перший пункт, який чітко визначає – добровільне об'єднання. Тому змушувати сільську раду приєднуватись кому-либо захотілося, моя позиція голови, я на це не піду. Людям я інформацію доніс, що ми можемо самі, мене підтримують всі. Взагалі тут фурор, можна сказати, місцевий. Всі хочуть до Доброслава приєднуватися, а Ігор Володимирович всім стверджує, що там буде дуже-дуже погано, в Курисово, зараз, да? Буде краще, в Петрівці. І поки все стоїть на одному місці. Підписи збирали, куди хочемо приєднуватися, то всі писали, що до Доброслава. Об'єднання територіальних громад не збираєтеся, у вас такого не намічається, не планується? Я не в цьому вопросі. Мені нема коли даже цим займатися. Я не в курсі. Щоб налагодити діалог із фермерами, які нібито налаштовують селян проти голови, потрібен... Круглий стол. Я буду стояти на стороні закону. Тут голова – це я закон. І ви повинні робити те, що я сказав, бо я закон. Зараз прекратимо всю зйомку і все. Тим часом бувають і інші стосунки влади і підприємців. Приміром, у Балті на святкуванні Дня міста місцеві підприємці разом з адміністрацією об'єднаної територіальної громади накрили найдовший стіл, який потрапив до Книги рекордів Гіннеса. У мене муж воєнослужащий був, я сама теж служила в армії вместе з ним. Вот, и хочу, чтобы это помещение осталось за нами, чтобы люди небольшого достатка могли лечиться и получать такое хорошее
обслуживания. Просим, чтобы госпиталь остался за детьми войны, за участниками войны и афганцами. Світлану Васильівну 2 роки тому прооперували. Зараз вона проходить планове лікування у Одеському обласному очному шпиталі для інвалідів. Куди зникла з фасаду фраза «для інвалідів», пояснює лікар, який тут працює. Пан Аркадій каже, що відібрали не тільки букви, а й частину приміщення. Земля, що належить шпиталю, розташована в престижному районі міста, і, за словами медпрацівників, уже давно складаються схеми про присвоєння цієї території. Зараз частина приміщення нібито здається в оренду. Вот эта лечебная площадь, которая предназначена для электрокардиографии, приема больных, архива, и иногда еще здесь сидит секретарь госпиталя, она отдается в аренду. Пан Аркадій розповідає, що договір оренди оформлено на фірму «Анадік». Юридична адреса цієї фірми співпадає із фірмою «Білдпро». На офіційному сайті обласної ради вказано, що ця фірма належить депутату Теплицькому. Ми зателефонували за номером, який вказано на офіційному сайті фірми «Білдпро». Виявилося, що це і є та фірма «Анадік». Нам вдалося телефоном переговорити із помічником депутата Тепличного. Чекаємо коментарів з цього приводу. А тим часом медперсонал та люди, які лікуються в шпиталі, занепокоєні. Кажуть, спроби відібрати лікувальний заклад були і раніше. Перший раз у нас це помещення хотіли відібрати в 2008 році. Облсовет прийняв рішення о передачі нашого здания фирме КИОТ-1, принадлежащей Климову. Мотив был такой. Фирма КИОТ-1 ремонтирует помещение госпиталя на 15-й станции. Там открывается 20 коек глазных, естественно, в ущерб койкам терапевтическим, хирургическим, неврологическим. И все это здание за этот ремонт, который, наверное, стоит 5 копеек, все это здание должно было быть передано фирме КИОТ-1. Пан Віталій – учасник бойових дій, має інвалідність 2-ї групи. Каже, що тоді, в 2008 році, він разом із іншими пацієнтами брав участь у мітингу на підтримку шпиталю. Ми ходили, відстоювали і на... У парк Шевченка делегацией целой тогда обращали внимание, стояли немножко, но все равно конкретно не решено. А ведь все-таки без такого госпиталя для таких, как мы, людей, это невозможно, просто невозможно существовать. Лікар медзакладу розповідає, що завдяки працівникам прокуратури тоді вдалося залишити приміщення за шпиталем. Больные, сотрудники и вся Одесса поднялись на помощь нашему госпиталю. Очень важную роль сыграла прокуратура. Вот даже странно подумать, что прокуратура может сыграть положительную роль. Тем не менее, сыграла. Решение облсовета было опротестовано прокуратурой. И госпиталь... остался в своем прежнем виде. Не отремонтированный, старый, убогий. Пан Аркадій бідкається, медичний заклад розбирають шматками. А вот хочу показать часть госпитальной территории, которая благополучно оттяпала Держмайно. Сменилось 5 арендаторов за 2 года, которые прошли с момента продажи нашей территории. Повернемося до центрального входу. Біля дверей висить табличка з подякою посольству США. До чого тут Америка, пояснює завідуючий. Якщо б не добра допомога посольства Сполучених Штатів Америки, то він залишився таким би до сьогоднішнього дня. Як будто б забота о інвалідах ніколи не інтересувала ні совєтську власть, ні незалежне українське государство. В пам'ять о ремонті, який був зроблений, залишилась табличка. І я з благодарністю згадую людей, які дали 654 тисячі американських доларів на цей ремонт. Цифра эта
официальная, а у меня есть эта цифра в письме от менеджера данного комитета Людмилы Кириленко. Как расходовались эти средства, я не могу сказать. Но, видимо, никто из сотрудников госпиталя тоже не может сказать, как они расходовались, потому что процентовки не подписывались. Строительство производила киевская фирма, выигравшая эту работу по тендеру. Был ли контроль за расходом средств со стороны ВМС Соединенных Штатов, я не знаю. Вот часть нашего госпиталя, которая тоже, естественно, должна была быть приведена в порядок. По непонятным причинам ремонтные работы в этой части затормозились. Посмотрите на эту разрушенную часть, на этот разрушенный забор, оставшийся таким, как он был в советские и... Наверное, при румынах было лучше. Я полагаю, что если провести аудит проведенного ремонта и сравнить с затраченной суммой, то, может быть, возникнут какие-то несоответствия. Наш госпиталь на моей памяти никогда по-человечески не ремонтировался. Тільки-но наша знімальна група переступила поріг шпиталю, як нас оточили пацієнти. Коллектив больницы, весь коллектив, все наши больные. Мы просим, единственное, не закрывать этот госпиталь, потому что нам надо еще лечиться, лечиться и лечиться. У меня из-за сахара отслоение сетчатки. Я уже четвертый раз здесь лечусь. Чувствую себя намного лучше. Очень прошу... Продолжить мне лечение, я не знаю, сколько мне стало жить, но я без этого не могу, я буду хуже видеть, а мне за мной, меня нет кому смотреть, мне надо самой себя обходить, видите, хожу на ходунках уже 3 года, только благодаря им я прихожу, очень благодарна врачу. Отнимает это насильно, а добровольно надо спросить в обществе, что можно ли это сделать или нет, или у нас не государство, а капиталисты работают тут. Люди поважного віку наперебій розказують про свої труднощі. Лідія Володимирівна каже, що має 62 роки робочого стажу. Єдина донька померла, і жінка опинилася у будинку престарілих. Ну так получилося, що не сложилась сім'я. Дочка умерла, остались внуки. Внукам мені нужна, я очутилась в домі престарілих. Нас там много, які нуждаються в цьому ліченні. Как плохо дома, так здесь лучше. И в доме престарелых лучше, так что тоже не бойтесь. И я вдова офицера-афганца. Вся надежда, конечно, на тот госпиталь, потому что я имею 30 лет стажа рабочего, и с них 30 лет чисто педагогического. Работа в техникумах, значит, надо было много работать с литературой. Согласно, пришло время, когда нужно лечить, лечить и лечить глаза. У меня дистрофия сетчатки, и, конечно, вся надежда на этот госпиталь, потому что во всех лечебных заведениях, конечно, соответствующие цены такие на лечение, что я со своей пенсии, конечно, не смогу лечить. Они труженики и отдаются от и до, просто... Безмозгвезду ми не можемо нічим їм відплатити. Пусть адміністрація города обратить внимание на добрі діла. Пацієнти показують свої палати. На відміну від медперсоналу, вони задоволені ремонтом та обслуговуванням. Поки телебачення не може передавати запах, то ми вам скажемо, що у 3 палатах взагалі немає витяжок. Лікар бідкається, що місця для лікування хворих не вистачає. В госпіталі не вистачає площадей, щоб нормально розмістити всі ці функціональні підрозділення. Медперсонал та пацієнти сподіваються, що і цього разу їм вдасться відстояти шпиталь за людьми із інвалідністю.
Затишанська об'єднана територіальна громада з'явилась на мапі Одеської області рік тому, у грудні 2016-го. Тож для мешканців населених пунктів, які увійшли до складу громади, почалось нове життя. Зміни торкнулись, зокрема, галузі освіти. Затишанський НВК сьогодні – це опорний навчальний заклад. Нещодавно було розпочато модернізацію школи. Наш навчальний заклад ось якраз у цьому році тільки набув статусу. Ми от вже є статут нашого навчального закладу – опорний навчальний заклад. І, звичайно, в школі навчається 467 учнів. Наші діти мають добре навчатися, показати, ми вчителі, ми педагоги, колектив нашої школи опорної, має показати результат знань наших учнів. На дитячих обличчях – радість. Вони із нетерпінням чекають на диво від Святого Миколая. Вже скоро тут відчинить свої двері для всіх бажаючих секція з бойового самбо. У нещодавно відремонтованому спортивному залі Затишанської школи діти будуть опановувати складні прийоми популярної у світі боротьби. Тут секція буде бойового самбо, ми плануємо. У мене товариш є спортсменом, він мастер спорту по бойовому самбо, по самбо. Тому плануємо по поводу спорту розвитку тільки вперед. Будемо сюди закупати ще один спортінвентар, відбирати, як говориться, юних спортсменів і давати їм можливість по спорту далі розвиватися. Педагогічний колектив Затишанської школи радіє тим змінам, які відбуваються у навчальному закладі після того, як він став опорним. На сьогодні ця школа – один з найпотужніших закладів у Захарівському районі. Навчально-виховний комплекс обладнали сучасними класами. Тут з'явився інтернет. Ми дуже задоволені, що у нас є у Затиші громада, створена громада. Ми давно вже чекали такого господаря, як Топольницький Геннадій Миколайович. Він надто дуже багато питань і дуже приділяє багато уваги саме дітям, школі, дитячому садку. У нашому селищі ось відбулася така, можна сказати, обнова. Наш дитячий садок, дошкільний заклад, тільки що ми недавно здавали, бригада здавала, оновлений, тобто після капітального ремонту. Також протягом минулого року вдалося замінити старі вікна у початковій школі села Затища. Директор Затишанського НВК Тетяна Яремчук разом з вчительським колективом дуже чекає на відкриття нової спортивної секції при школі. Серед учнів, які зможуть займатися самбо, 26 діточок з малозабезпечених родин. У місті Арциз конфлікт на автостанції. Одне товариство з обмеженою відповідальністю орендує територію з будівлями під автостанцію в іншого. Ситуацію намагається регулювати міська влада. Вже є рішення суду, тому що прийнято рішення депутатів незаконне і винести на сесію і прийняти законне рішення. У нас депутати взагалі, у них тільки права є, обов'язки у них вони не... У них і обов'язки є, але у них немає відповідальності за невиконання своїх обов'язків. Рішення апеляційного суду теж, ми подавали ходатайство, в сенсі апеляцію, апеляційний суд теж прийняв рішення в пользу ТЕКи. Міський голова Арциза не погоджується з думкою депутатів, бо припускає, що ті мають свої інтереси. Одна з суперечок навколо громадської вбиральні на території автостанції. Камінь притнення в ті роки, 15-й, початок 16-го, було, немає туалету на автостанції. Люди построили туалет, они закидали прокуратура, ОБЭП, кто хочешь там были, незаконное строение. Ну, законность пусть решает суд, законность и незаконность, но туалет стоит, и люди там им пользуются, и выложена плиточка, и наводится порядок. А вот один из депутатов міськради має цигарковий кіоск на цій території. Активіст звертає нашу увагу на відсутність цінників на вітрині. Не видають чек при покупці. Проте дозвільні документи на торгівлю були присутні. Коли наша камера почала фіксувати порушення, з'явився і господар. Мені пропонували написати заявлення і увеличити площу. На сесії міського совету цей вопрос пройшов. Вот, когда он прошел на сессии городского совета на 130 квадратных метров, стал вопрос о том, что
У нас, то саме, наш мер заблокував це рішення. Нам вдалося поспілкуватися з одним з депутатів, який з року в рік голосував проти діяльності автостанції. Не можу вам відповісти, чому депутати не голосують, можу вам відповісти, чому я не голосую. Перше, що коли робився проєкт відводу, була неправильно захвачена общественна земля. Тобто, во-первых, захвачені ливневки. Для чого частний предприниматель бере в аренду ливневку? Второе, що захвачена общественна стоянка. Наразі підприємці вимушені виборювати своє право на те, аби укласти договір оренди із Арцизькою міською радою та надавати послуги як пасажирам, так і мешканцям міста. Ви дивилися телепроект «Новий день». Хочу всім подякувати за увагу. До побачення і хай щастить!